Вмикайте світло. З 1 жовтня по 1 травня, нагадують Державтоінспекції, усі транспортні засоби поза межами населених пунктів повинні їздити з увімкненим ближнім світлом фар або денними ходовими вогнями. В умовах недостатньої видимості, кажуть даїшники, водіям також можна вмикати дальнє світло або притуманні фари, звичайно, за умови, що це не засліплюватиме інших кермувальників. Основна мета такої вимоги – зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод. Весняний період, часто виникають умови недостатньої видимості, а саме це туман. Тому для того, щоб позначити свій транспортний засіб на дорозі і всім учасникам дорожнього руху було видно цей транспортний засіб, відповідно для цього такі вимоги даних правил дорожнього руху. Виконувати постанову, наголошують Державтоінспекції, потрібно незалежно від погодних умов. Якщо ж порушили, світить штраф у розмірі від 425 до 510 гривень.